Наш співрозмовник зараз – міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Пане Сергію, добрий день. Доброго ранку, вітаю всіх. Дякую, що ви до нас долучилися. Хочу поговорити з вами про вступну кампанію у виші, тому що цього року все якось інакше виглядає. Замість ЗНО – національний мультипредметний тест. Як це впливає на хід вступної кампанії і що там зараз відбувається, на якому етапі вона? Я дуже дякую за запитання і дуже дякую за те, що традиційно ICTV цікавиться питаннями освіти, адже це про майбутнє, це про розвиток, це про державу. Дійсно, сьогодні вступна кампанія відбувається трошки в інакшому форматі, адже замість традиційного формату ЗНО проводиться аналог ЗНО – національний мультипредметний тест, магістерський комплексний тест і магістерський тест навчальної компетенції. Це є аналог минулорічних вступних кампаній по зовнішньому незалежному оцінюванню, але в цілому є певні відмінності. Ну, по-перше, за все, ми в цьому році проводимо 3 сесії вступу, тобто основну, додаткову і спеціальну, для того, щоб кожен бажаючий випускник, кожен абітурієнт України, який бажає навчатися за українськими стандартами, мав змогу якомога щільніше скласти свій графік і вступити до навчання до українських закладів вищої освіти. Ще одною відмінністю є те, що раніше складалося 3 або 4 тести по зовнішньому незалежному оцінюванню з окремих предметів. На сьогодні національний мультипредметний тест є комплексним тестом, в якому одночасно зібрано 3 предмети, тобто українська мова, математика і історія України. І при цьому кожен вступник має право обирати місце складання, місце тестування самостійно. В цілому вступна кампанія, перебіг вступної кампанії відбувається дуже на високому рівні, як ми оцінюємо. В нас вже в основну сесію з 22 липня по 4 серпня відтестувалося 187 345 учасників в понад 250 населених пунктах України. І причому понад 40 міст Європи прийняло наших випускників, які бажають скласти національний мультипредметний тест за кордоном, але навчатися в закладах вищої освіти України. Понад 19 тисяч молодих юних українців склало національний мультипредметний тест за кордоном, і ми впевнені, що саме ці діти будуть навчатися в наших закладах освіти. Дякую вам. Пане Сергію, а якось зарезервовані бюджетні місця для тих вступників, які в останню чергу, в останню сесію будуть складати національний мультипредметний тест і, відповідно, в останню чергу вже й подаватимуть документи на вступ? Ну, у нас ніякого резервування бюджетних місць в Україні не відбувається. Є прозорий конкурс, який відбувається незалежно від сесії, від подачі, від складення тесту, але ніякої резервації в Україні не відбувається. Ну, я маю на увазі про те, що зараз уже велика частина дітей склали тест, уже хтось із них подасть документи і буде претендувати на бюджетне місце, але як ці бюджетні місця розподілити, якщо ще наступні і наступні десятки тисяч учасників, абітурієнтів, не склали національний мультипредметний тест і не подали ще свої документи. Коли буде оця бюджетна база остаточно сформована? Ми в будь-якому випадку зарахування будемо проводити в вересні місяці. І саме тоді буде база вся формуватися. Угу. А які нові пільги, можливо, передбачені цьогоріч для вступників? Ви знаєте, мабуть, новою, на жаль, пільгою сьогодні, яка виявилась під час війни, це стали діти з особливо небезпечних територій. Для вступників, які не можуть виїхати з непідконтрольних уряду України територій, наприклад, Херсонська область, там де окупація, частина Запорізької області, частина Харківської області, частина Миколаївської області, Автономна Республіка Крим, місто Севастополь, передбачено складання вступних випробувань в формі дистанційної індивідуальної усної співбесіди. Я ще раз підкреслюю, дистанційної. І при цьому конкурс формується окремо і зараховуються такі діти виключно на навчання в межах державного замовлення за квотою номер 2, яку збільшено постановою про державне замовлення на 40% в цьому році.
Взагалі з ЗНО вводилось для того, щоб уникнути оцього прямого контакту, індивідуальних співбесід, непрозорих конкурсів при вишах і, відповідно, корупції. Як зараз? Ми розуміємо, що корупція нікуди не ділася. І як уникнути корупції під час індивідуальних спілкувань зі абітурієнтами? Ну, корупція як явище дійсно в цьому світі нікуди не зникло, але національний мультипредметний тест є повним аналогом ЗНО за виключенням того, що він проводиться не по трьох дисциплінах, а одночасно три дисципліни складаються в комплексі. А індивідуальна усна співбесіда і творчий конкурс завжди були в конкурсному ряді, але це не були основні, скажімо так, важелі в прийнятті рішення. А щодо того, що діти з тимчасово окупованих і особливо небезпечних територій вступають, так в них завжди були особливі умови вступу. Адже ми на сьогодні хочемо якомога більше таких дітей реінтегрувати в систему освіти України, взагалі в українську нашу систему, взагалі в державу Україну. Ну, це безумовно, але ж не тільки з окупованих територій діти складають зараз, вступають в виші за допомогою індивідуальної співбесіди. Це і зони бойових дій, у тому числі. Просто яка робота ведеться і чи можливо взагалі якась робота, якісь запобіжники корупції саме на цьому рівні індивідуального спілкування? Ну, ми підтримуємо саме тих дітей, які не можуть дістатися до України. І якомога більше ми їх реінтегруємо в Україну, в українську освітню систему, ми вважаємо це одною з перемог тут. Яка тут може бути корупція? Ми прагнемо забрати якомога більше сьогодні дітей. Ну, корупція у нас може бути яка завгодно. Це для нашої країни, на жаль, явище було дуже довго традиційним і зараз може залишатися традиційним. Але давайте тоді поговоримо про абітурієнтів, майбутніх студентів, які зараз знаходяться за кордоном. Яка робота ведеться із того, аби залучити їх вступати саме в українські виші, а не залишатися уже, наприклад, в Європі і продовжувати навчання там? Ну, по-перше, я вже сказав, дуже гарне запитання, адже на сьогодні навіть складання національного мультипредметного тесту і можливість його складання за кордоном – це вже є великою роботою. Це перший раз за всю історію існування держави Україна. Ми даємо нашим молодим людям, які виїхали, тимчасово знаходяться за межами митної території України, ми в цьому контексті даємо можливість їм складати національний мультипредметний тест в країні перебування і бути зарахованим до закладів вищої освіти і повернутись на навчання саме в Україну. На сьогодні українські педагоги, ми створюємо освітні хаби, які вже відкриті в нас в Швейцарії, в Німеччині, в Польщі, які працюють з українськими абітурієнтами, з українськими викладачами, які тимчасово покинули територію. У нас є програми подвійного навчання, подвійних дипломів, для того, щоб стимулювати українців, перш за все, навчатися в українському закладі освіти і при цьому на додаток мати певний європейський. Зворотня частина неможлива. Тому ми саме тим стимулюємо повернення наших дітей до навчання в Україні, до проживання в Україні, до відновлення України, що саме головне. Адже молодь наша. Це однозначно. Але, от, приміром, дитина хоче навчатися в українському виші, але найближчим часом, тобто цієї осені, ще родина в Україну не повертатиметься. Але ми знаємо, що коли вступаєш у виш, треба нести оригінали документів. Як бути тут, якщо абітурієнт і студент у майбутньому хоче навчатися дистанційно в українському виші, але нема кому в Україні віднести оригінали документів? Ми на сьогодні достатньо завантажити скан-копію цього документу, але впродовж 3 місяців після цього верифікуватись в університеті. Ми передбачили цю можливість, адже зараз війна. І дитина може навчатися дистанційно перші там декілька місяців. І заклади вищої освіти сьогодні зацікавлені в тому, щоб організувати саме такий формат навчання. Змішане або дистанційно, особливо для тих дітей, яких ми хочемо повернути в Україну. Треба робити все можливе. Заклади вищої освіти автономні в прийнятті рішень. І мені здається, навіть не міністерство, а заклади вищої освіти більш за все зацікавлені в тому, щоб повернути і мати якомога більше студентів в своєму активі університету.
І ще одна проблема – це втрачені дипломи. Наприклад, люди, які хочуть вступати на другу вищу освіту, продовжувати своє навчання, але оригінали їхніх дипломів залишилися на тимчасово окупованій території, наприклад, у Сєвєродонецьку. І вступити у вищу людина хоче, вона складає усі іспити, утім у неї немає оригінала документу. Що робити у цьому випадку? Я знаю, що є гаряча лінія Міністерства освіти, але там не дуже оперативно реагують. Ну, по-перше, гаряча лінія навіть за останні 3 тижні ми опрацювали більше, ніж 5 тисяч чат-бот-повідомлень. Я, якщо не дуже оперативно, то ми пришвидшимо таке реагування. Але на сьогодні всі заклади вищої освіти з окупованих територій, з територій особливо небезпечних, вони переміщені на більш спокійні території. Керівництво цих університетів працює. Достатньо звернутися до закладу вищої освіти для того, щоб видали дублікат документу, для того, щоб всі документи, всі, якщо дитина або випускник отримував диплом про вищу освіту, його дані чітко формуються в єдиній державній базі з питань освіти. І проблем в тому, що дитина втратила документи, ніяких немає. Ми їх і університети їх надшвидко поновлять. Знову ж таки, це не компетенція Міністерства освіти. Сьогодні заклади вищої освіти дипломи видають самостійно. Угу. Ну і наостанок хочу вас дізнатися, на які спеціальності найбільше абітурієнти цього року подаються, що їх цікавить? Давайте розділимо це запитання на два, оскільки подача, традиційно подача на спеціальності – це одне, але формування державного замовлення, починаючи з 2020 року, отримало новий імпульс в частині акцентів, які ми розміщуємо в державному замовленні. Наприклад, 2020, 2021 і 2022 року в структурі державного замовлення велика увага, більша питома вага приділяється саме інженерним високотехнологічним спеціальностям, тобто професіям майбутнього. Адже, але по попиту традиційно це найбільш такі активні спеціальності – це право, філологія та IT-спеціальності. Але на сьогодні, в тій частині, які ми сьогодні бачимо вже по поданих заявах, мене дуже тішить, що в нас десь 11 тисяч заяв подано на психологію, в нас на педагогіку подано майже 9 тисяч заяв, адже в системі освіти… Пане Сергію, на жаль, не дають мені режисери продовжити нашу розмову, треба передавати слово уже випуску новин. Продовжимо цю тему в наших подальших зустрічах. Дякую, що ви долучилися. Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, був з нами на зв'язку.